Можемо наживо послухати Олега Ляшка у суді. Проти мене вони є безпідставними. Я не порушую Конституцію України, я не займаюся сумісництвом. І ми не подаруємо нашим опонентам такого подарунку, щоб притягувати мене до відповідальності за порушення закону, тому що ми не порушуємо закон. Ми знаємо закон, ми поважаємо закон і ми дотримуємося закону. Справа, яка складена на ЗК, де мене звинувачують у сумісництві посад, вона є сфальшованою. Мета цих дій на ЗК – дискредитація мене і моєї команди, звинувачення в порушеннях корупційних, які ми не вчиняли. Ми вважаємо, що подібні дії Національного агентства з питань запобігання корупції, посадовці якого отримують по 200, по 300 тисяч гривень зарплати в місяць, зарплати, які платять платники податків. Подібні дії дискредитують саму ідею боротьби з корупцією і дискредитують цей орган. Тому що я абсолютно переконаний, що українці, коли створювали НАЗК, НАБУ і всі інші правоохоронні органи, вони чекали реальної боротьби з корупцією, а не її імітації, яку ми сьогодні бачимо. Генеральна прокуратура звернулася, підставою для взагалі порушення цієї справи стало звернення Генеральної прокуратури про те, що я порушую закон, коли веду програму «Правда Ляшка» на одному з телеканалів. Потім виявилось, що там ніякого порушення немає. Вигадали нове порушення, що я, як народний депутат, суміщаю інші посади. Я стверджую, я ніяких посад не суміщаю. І відповідно до вимог Конституції я займаюся виключно діяльністю, пов'язаною з моїми депутатськими повноваженнями. Всі ці звинувачення висунуті на мою адресу, коли ми тратимо час цих шановних людей, представників прокуратури.